Є зміни в комунальній сфері. Переукладати договори на поставку послуг, можливо, і не доведеться. Мова йде про новий закон про житлово-комунальне господарство, що передбачає суттєві зміни у споживанні цих самих комунальних послуг. Нагадаємо, згідно чинного законодавства, всі, хто мешкає у багатоквартирному будинку, мали провести збори співвласників і визначитися з формою договору для КП «Водоканал» та міськими тепловими мережами. Тепер це може не знадобитися. Верховна Рада 20 травня ухвалила в першому читанні відповідний законопроект, що дозволить підприємствам-постачальникам обрати самим зручну форму та приєднати споживачів шляхом публічного договору. Є вже перший шаг в результативності нашої Верховної Ради, яка сьогодні прийняла закон 2458 першого читання, який дозволить концерну «Городські теплосети» і комунальному підприємству «Водоканал» заключати ці договори по принципу, по публічному принципу. Варто зазначити, що це знімає ряд організаційних проблем з постачальників таких послуг, але створює їх для споживачів. Адже невідомо, яку форму договору обере комунальне підприємство, а від цього залежить, збільшиться чи зменшиться тариф, чи буде обслуговування лічильників та мереж покладено на співмешканців. Втім, можливість обирати зручну форму договору шляхом проведення загальних зборів залишається навіть після публічного приєднання. У жителей города Запорожья действительно будет возможность самостоятельно определиться с формой договора и принять решение на собрании дома при опросе лично каждого из жильцов о том, какую форму они выберут на предоставление тех или иных услуг с тем или иным поставщиком услуг, будь то водоканал, будь то концерн «Городские теплосети». Тож, поки законопроект пройшов лише перше читання, варто поспішити з вибором, аби потім не проходити процедуру знову.